На місці строєвим кроком руш. У старшокласників Великобірківської ліцеї імені Степана Балея урок строєвої підготовки. Його проводить викладач предмету захисту країни Андрій Дудка. Певний момент, коли там будуть чи подаватися певні команди командиром, навіть з іншої там чи з тактичної підготовки і так далі, вони будуть знати, що ту команду треба виконати чітко, так само як повороти, ті ж самі на місці. Після строєвої фізична підготовка. Спершу підтягування на перекладині. Гутковський готується, Саша Шулик. До нас приїжджали військові до школи, і я особисто одягав медичне спорядження, бронежилет, рюкзак медика, і воно все важить близько 20 кілограм. І я, хоча я і займаюся спортом, це було занадто важко для мене. Тому для цього потрібно більше займатися спортом. Далі заняття на брусах. До виконання вправи приступити максимальну кількість разів, скільки можеш зробити. 35, 36, 37, 38. Відпрацювавши фізичні навички, хлопці йдуть до класу на урок вогневої підготовки. Андрій Дудка розповідає, важливо, щоб старшокласники орієнтувалися у сучасних видах зброї та вчилися нею користуватися. На даний момент в предметі захисту вітчизни мають бути певні такі, я думаю, кардинальні зміни. Заплановано це державною програмою. Це буде навчання учнів якраз безпосередньо керування самими дронами. Тобто в класі, в кабінеті там, захисту України буде там великий телевізор, великий екран, і відповідно там учні будуть навчатися керувати дроном. На заняттях із захисту України опановують навички стрільби. Оскільки зараз війна, нам дуже не всі військові мають достатньо припасів. Для цього треба дуже хорошу точність, щоб з мінімальними затратами патронів і ресурсів просто знищувати наших ворогів і робити всі місії успішними і без ніяких сильних втрат ресурсів, життів. Андрій Дудка розповідає, викладає предмет приблизно 10 років, а нещодавно отримав відзнаку командувача військ оперативного командування «Захід» під час конкурсу «Я волелюбний». Тоді, коли він мав назву до призна «Підготовка юнаків», потім цей також назву предмета було змінено, було «Захист вітчизни». На даний момент цей предмет викладати і легше, і важче. Легше, тому що діти краще розуміють вже значення цього предмета, але важко, тому що вони зрозуміло дуже переживають, тому що їхні рідні, близькі є якраз на війні. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.